условий ноль, не води, нічого. Якщо піти, наприклад, скупитися в магазині, то практично це виходить на привозі в Одесі легше скупитися. Іноді їздив на маршрутки, ну стидно маршрутку вже залазить. В Южний на базарі скупляться дешевше, ніж тут на місці скупитися. Стоїмо, машини пройшли по 800 кілометрів, по 700, то є з Черновців, із Суми, з Чернігова. Сюди машини доїхали, але тут починається цирк. Якщо комусь переділи, вчора казали самі ж працівники цієї транспортної інспекції, що треба роботу порта прекратити, ми тут при чому? Ми просто заручники ситуації. І все. Перше. Друге, що державні службовці порушують закон. Вони порушують закон во всьому. Перше, що вони апелюють постанови Кабінету міністрів про те, що вони мають право зупиняти. Добре, є така постанова, але він не має права отут усе зупиняти. Воно є працівник ДАІ, в якого можна спитатися, що тут я не маю права зупинити. Машини вчора заїжджали, вони ззаді фотографували номера для того, щоб скласти акти про незупинку працівнику транспортної інспекції. Але тут немає змоги зупинити машину, бо я перекриваю дорожній рух. Тим самим я створюю аварійну ситуацію. За створення аварійної ситуації накладається штраф вплоть до позбавлення водійських прав. Тому мене вони мене вимушують це свідомо здійснити правопорушення. То хто в цьому випадку правий, хто не правий? Чи ми водії, які вимушують стати там, де йому не положено? При цьому кидаються під колеса. Оцей замначальника відділу транспортної інспекції Петровича, забувся, як його ім'я та фамілія, він кидається під колеса. Вчора навіть машину перегороджували дорогу. Тим самим знову таки порушуючи законодавство наше. Прийшов начальник обласної транспортної інспекції, який теж доказує про те, що ми живемо в правовій державі, що в нас є верховенство права, але він написав припис і його повинні виконувати. То хто він такий? Хто він такий? Якщо він держслужбовець, значить він повинен дотримувати всіх законів. Так само, як і ми всі остальні. Ми фізична особа, а він держслужбовець. І він йде свідомо на порушення законів. На порушення законів. Ми проїжджаємо, здійснюється ваговий контроль на спеціально оборудованих вагогабаритних комплексах. Но ми чогось тут. Якщо це проблему, він, як він каже, не тут рішайте, а зверху, то чому її повинні вирішувати? І це не секрет, як ми проїжджаємо і що ми робимо. Це всі знають і всі бачать. Так, і тут ось оскільки водітелів, всі можуть це підтвердити. Всі підтвердять. Так само, як заїжджають машини транссервіса, як державна зернова корпорація, машини кажуть, ми не вкладаємо протокол на урну, який викидають. Отворачуються від них всі. Я ж кажу, як машини на ІЗТ заходили, я лічно світів, 102 тонни, транссервіс зайшла машина. Брутто 102 тонни. То що це? То хай вони вирішують наверху, чого ми стаємо заручниками ситуації, просто-напросто. Відігруються на кому? На нас. Поповнення бюджету, рішення по портам, там свої вони ігри грають. Ну ми ж не винуваті в цьому. Ми просто водії. І ми в держави не просимо ні робочих місць, ми не просимо ні зарплат, ми не просимо нічого. Ми самі собі створили робочі місця. Ми самі платимо налоги в державу. І ще нас заставляють отут, правильно, що хлопці казав, як та курка, де піймають, там і під півнем сидиш. Дядько, нас ще тут заставляються. Дядько, ми ні в кого нічого не просимо. Ні робочих місць, ні цього. Ми створюємо робочі місця. Але ситуація такова, що на сьогоднішній день це, мабуть, в державі щось не так. Скільки днів підряд ця перевірка? Або це тільки вчора почалося? До цього тут ми вигружалися, двоє, максимум троє суток було. Тобто, це, якщо ти приїжджав, ставав аж там внизу коло контейнерної площадки, то на треті сутки тут вигружався спокійно. Хорошо, як вони взагалі бачать? Вони що, якісь особливі якимись даними обладають? Ні, вони ніякими. Просто ось, ви ж знімали на телевідні, ось знімали начальник обласної транспортної інспекції, кричав: "Знімайте, знімайте, ось дивіться, машина йде з перегрузом". А як видно, що вона з перегрузом? Ну, він каже, на основі статистики, ми провели статистику, от на основі статистики ми провели статистику і що машини йдуть з перегрузом. Ну, доказати же це невозможно, це ж естественно, естественно. Для цього має бути вагогабаритний комплекс. Згідно інструкції по вагогабаритному по дії вагогабаритних комплексів, вони повинні здійснювати вагогабаритний контроль на вагогабаритних комплексах, спеціально обладнаних для цієї цілі, а не так, що стали посеред степу і ми будемо от того все робити. Це моя така думка. І за того, що ну, я стараюсь слідити за цими всіми юридичними актами, правовими нормами і за всім. Зараз є інтернет, зараз є державні урядові кур'єри, газети і все. То такого я не бачив, що можна стати посеред степу. Це ну, просто, як сказати, це розбойники з большої дороги, які повдівали жилетки парковщика і стоять.
По-перше, немає бейджиків у хлопців. В одного є взагалі правда. Вчора знімали вони на камеру, сьогодні знімали на камеру. На даний момент, коли приїхали, то з'їхали з телебачення і начальство з'їхалось, заховали ту камеру. Це самим знову ж таки порушували вони. Знову ж таки порушували вони всі законодавства. Не мають права вони знімати ці документи на відеокамеру і проводити відеофотофіксацію. То це така моя думка. Щось треба в державі, мабуть, робити. Ти приїхав? Я приїхав з Кіровоградської області. Далеко. А як вас звати? Віктор. А фамілію? Кучерюк. А кого мені стесняться? Я нікого не боюся і не стесняюся. Я нічого не порушую. Протокол? Так, складали акти. І що, так, далі? Вони складали акти. Згідно цього акту водію чи власнику транспортного засобу, 1700 гривень. А що там уже далі на вантажу відправника, скільки вони будуть складати, то це... Але це не секрет, що всі зерновози йдуть з перевантаженням, бо життя зараз таке. Це не секрет. І проходять, я ж кажу, всю Україну. Ніхто ніде нічого.